якби у нас була єдина православна церква, єдина, незалежна від, від московського патріарха, то і Крим би був наш, і на Донбасі не було б війни. Чому? А тому, що церква виховала б своїх громадян у вірності своєму народу і своїй державі. І тому агресії не було. А оскільки церква розділена і різні настрої, московський патріархат тяжіє все-таки до Москви, і в результаті ця церква в Криму здала Крим, здала. Чому в Донбасі агресія? А тому, що там церква підтримує Москву. А якби там був київський патріархат, тобто церква автокефальна, незалежна від Москви, нікого там, ніякого агресора не було. Тому зараз в тому стані, в якому знаходиться Україна, не здається і захищає роль велика церкви Київського патріархату. Наше завдання церкви – перше – допомагати армії, допомагати всім, хто страждає на Сході, всім біженцям допомагати. І третє, дуже важливе, намагатися об'єднатися в одну православну церкву. І Господь допомагає нам. Допомагає тим, що люди бачать, яка церква з ким. І тому із московського патріархату тисячами переходять люди в київський патріархат. І без всяких скандалів, без труднощів. Тому що покидають московський храм і переходять в київський патріархат. І ніхто їх не може примусити йти в московський патріархат, якщо вони бачать, що там неправда. А в селах там, але є у нас і такі українці, які хочуть миру в неволі. І такі є. А московська церква якого миру хоче? А церква хоче справедливого миру. Московський патріархат не весь однаковий. Там є єпископи і священники, які відкрито в проповідях закликають прийти Путіну і звільнити нас від київської хунти. Є такі. А є такі, які допомагають і армії, і допомагають біженцям, і хочуть, щоб Україна була неподільною, соборною, зберігала цінність своєї території. Є і такі в московському патріархаті.